Чаша терпіння переповнилась. Прикарпатські профспілки, роботодавці та влада звернуться до Кабміну і Верховної Ради, аби ті переглянули тарифи на газ та житлово-комунальні послуги. Дане питання обговорили на засіданні Тристоронньої соціально-економічної ради. Констатують, нині більшість людей і так перебувають за межею бідності. До того ж, критичною є ситуація із зарплатами лікарям, вчителям і держслужбовцям. Тому це питання також потребує оперативного реагування з боку урядовців та парламентарів. По освіті на сьогоднішній день так само ситуація, субвенції з державного бюджету, які мали би отримати, немає. Тому на сьогоднішній день, рахуючи, що літній період відпускні, де пішли нарахування на оздоровлення, ми маємо проблему з освітою, ми маємо велику проблему з медициною. У нас на сьогоднішній день у медицині не забезпечені фондом плати, якщо не буде зараз переглянуто індивідуально субсидії і субвенції державно, і крім того, перерозподіл коштів, які йдуть за перевиконання обсягів виробництва, переглянуті за рахунок всіх відповідних бюджетів, обласного, районних і так далі, то в нас листопад-грудень залишається без заробітної плати. Потрібно не просити, а вимагати у влади зниження тарифів, переконані учасники зустрічі. Мовляв, влітку люди ще не встигли відчути на собі останнє подорожчання газу. Однак вже восени це стане справжнім шоком для багатьох сімей, особливо тих, хто працює у бюджетній сфері. Допустимо, що молода сім'я, один працюючий, і їхній дохід складає, допустимо, там 3 тисячі гривень. Якщо в зимовий період за газ треба буде заплатити, ну так, в середньому беремо 400 кубів, то по тій ціні, яка зараз є, це є, ну, приблизно 3 тисячі гривень. А за що жити? А за що дітей годувати? А за що? Взагалі, як далі існувати? Представники Тристоронньої ради сподіваються, що до їхнього звернення можновладці дослухаються і таки переглянуть тарифи у бік їхнього зниження. Десь під тиском профспілок Кабінет міністрів сів за стіл переговорів і пообіцяв, що до 1 вересня, значить, будуть, ну, прийняті відповідні заходи на виконання тих вимог, які були поставлені профспілками під час акції протесту 6 липня цього року. Якщо, скажімо, нас, ну, або, ну, навіть не нас, а всіх членів профспілок України і громадських не будуть влаштовувати ті адекватні дії Кабінету міністрів, то всередині вересня місяця буде засідання президії Федерації профспілок України і будемо приймати рішення щодо подальших дій. Між тим, деякі учасники зустрічі відзначають, якщо уряд ігноруватиме звернення людей та не зробить реальних кроків на зустріч, залишають за собою право на законний страйк. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.